з лісового господарства у виробництво сухпайків. За рік лісівники Хмельниччини виготовили понад 170 тисяч напівфабрикатів гарячих страв і насушили по тонні суниці та білих грибів. Усе, щоб нагодувати українських захисників. Як працює лісова кухня, бачили мої колеги. Це помідор і перець. Це для чого? Треба ж... Працівники філії Ярмолинецького лісового господарства з початком Великої війни взялися до виробництва сухпайків для військових. З одного пакетика за 20 хвилин бійці готують 5 літрів смачної гарячої страви. Ми виготовляємо борщові набори, супові набори, сушимо побічне користування, тобто це є гриби, ягоди, суниці, ожини, малини, смородини. Торік відправили на передову понад 5 тисяч сухпайків, але потреба була у рази більше. Отож, побудували нове приміщення і придбали у лізинг потужне обладнання. Для борщів засипаємо помідори, цибуля, перчик, тільки без картоплі. І так само ми робимо для Тепер за добу можуть пересушити до півтони сировини, яку вирощують власноруч. І за допомогою колег із Подільського офісу Держпідприємства «Ліси України». Сьогодні розширюємо площу виробництва інгредієнтів, ресурсу для того, щоб ці пайки супайки виробляти. Значить, не тільки Ярмолинецька філія, а ще плюс 15 філій, які входять у систему Подільського офісу. Лісівники вже завершують виготовлення 25 тисяч сухпайків для військових і очікують на замовлення від прикордонників на 175 тисяч. Це теж ми робимо з любов'ю, і ми хочемо, щоб вони приїхали до нас з перемогою, і ми будемо їх чекати. Кожен сьомий лісівник України нині виборює перемогу на передовій. З вірою у перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.